Ви знаєте, поки оцих 15 хвилин там було спілкування в холі, я просто з такою насолодою вбирала вашу енергетику, в хорошому сенсі цього слова, я не вампір, але ви такі красиві сьогодні, ви всі такі натхненні, ви так гарно спілкувались і так щиро посміхались і сміялись, що я зрозуміла, що у нас сьогодні буде обов'язково дуже крутий, класний захід. Мене звати Олена Остапенко, я бізнес-тренерка та виконавча директорка громадської організації «Українська платформа жінки в бізнесі». Сьогодні у нас з вами такий, ми думали, що це буде камерний захід, але вийшло, що зареєструвалося і прийшло дуже багато класних, крутих, сильних жінок з Полтави, і я цьому надзвичайно щаслива і рада. І сьогодні ми поговоримо про можливості для жіночого підприємництва, презентуємо нашу платформу, нашу громадську організацію, чим ми з вами займаємося, чим ми займаємося і що вам пропонуємо. І наприкінці у нас буде ціла година для того, щоб поспілкуватися ближче, познайомитися. Для нас сьогодні наша менторка організувала дуже крутий нетворкінг і бізнес-гру продажі в стилі арт.